На продовження інформаційного блоку – актуальне інтерв'ю. Новорічні свята для українців закінчилися, але для людей, які живуть за східним календарем, тільки починаються. 25 січня у Китаї святкуватимуть 4718 рік, і він буде роком білого металевого щура. Про традиції святкування на Сході говоримо сьогодні із гостею нашої студії, викладачкою кафедри порівняльної філології Дніпропетровського національного університету Анною Ніколенко. Отже, мої вам вітання. Вітаю вас. Ну і з прийдешнім за східним календарем Новим роком, наскільки я розумію, 25 січня, за українським часом це 23.00, саме так, п'ятниці. Так. Добре, перше питання, чому така розбіжність у датах? Звідки і чим вона викликана? Ну, викликана тим, що у нашій культурі це рахується від Різдва Христового і має лише 2020 років, а китайська культура, вона ніяк не пов'язана, як ви можете здогадатися, з Христосом. Тож, вони рахують за своїм календарем, і взагалі це свято, воно мала навіть іншу назву, ще трохи біля 100 років тому. У 1911 році воно почало називатися Чхунзє, це свято весни, тобто то, як воно називається зараз. І ось такі розбіжності є із нашим календарем. Добре, п'ята ранка. Чому п'ята ранку? Я не астролог і не астроном. Мені важко сказати, чому саме, але це якось рахується пов'язане з місяцем, тобто з пересуванням місяця десь там у космосі. І от о 5-й ранку у Китаї наступає цей момент радісний, але треба згадати, що весь Китай живе за одним часовим поясом. Тобто і Шанхай, і Тібет – це усі буде 5-та ранка. Усі святкують одночасно. Нечасно. Традиції. Дуже цікаві традиції святкування. Більш детально про них. Ой, про традиції можна розмовляти, мабуть, до нового року. Дуже багато традицій. Перш за все, що треба сказати, це, як і усюди у світі, як і усі інші нові роки, це родинне свято. З усього світу китайці намагаються повернутися до своїх родин, щоб зустріти за столом, за їжею, зустріти з батьками, з дідусями, бабусями, сестрами та братами. Дуже цікава така річ, що жінки, які заміжні, вони мають їхати до батьків чоловіка. Це для нас, мабуть, трохи дивно. Саме з цієї причини у Китаї дуже радіють, коли народжується хлопчик. Бо якщо в родині лише дівчатка, то батьки примушені завжди святкувати Новий рік самотні. Так, на годинці. Згідно традиції, на другий день родина має йти до родини жінки. Але, як ми зараз знаємо, дуже багато молодят, вони працюють у мегаполісах, і їхні батьки можуть знаходитися, взагалі, в різних частинах Китаю. Це просто неможливо навіть літаком поїхати першого тут, а другого вже там. Тож, така дуже така цікава для нас, мабуть, трохи незрозуміла, як це так. Добре, наскільки я розумію, те, що у нас зараз з вами на столі, це не просто так. Атрибути так. Східного Нового року. Так, розказуйте, що такі це? Речі. Як ви, мабуть, чули, дуже відомий та популярний колір у Китаї – це червоний. Це колір свята, це колір щастя, це колір, коли одружуються, він використовується. І також це колір цього чхунзє, китайського нового року, або вважається, що він відлякує нечисту силу, або якихось там злих духів. І ось такі фонарики, не лише такі, дуже багато видів, є як коло, а є отакі, гармошкою, можна сказати. Тут є іерогліф щастя, китайською він звучить фу. І він зображений дуже часто з двох сторін, або в Китаї парні числа, вони вважаються щасливими. Тобто 2, 6, окрім четвірки. Тому вони пишуть двічі. І отакі речі розвішуються по всьому дому, біля дома. Деякі китайці роблять їх самі, деякі купують. Ще можна показати така листівка вітальна. Тобто, як ми бачимо, як ми теж знаємо, мабуть, усі, золотий колір. Теж дуже такий відомий, популярний у Китаї. Це щастя, це радість, це заможність. І червоний. І всередині червоний. Так, як... тут можна написати щось, а тут написано
Ну, тут написано «Сінчхун квайле» – це як нова весна, радість нової весни. А взагалі вони кажуть «Чхунзія квайле», тобто радісного китайського нового року. Так що такі от у нас тут цікаві. А ще що у вас на столі і для чого воно? Тут ще є така річ, я не знаю, чи дуже добре буде видно. Це звичайний мушлі з моря, з океану, так би мовити. А тут зображення змії. В мене не було під рукою пацюка чи щура. Це означає, що дуже важливе для китайців оце... Знайти таку мушлю. Ні, це вони роблять навмисно. Навмисно. Але в нас, наприклад, теж є мушлі. Ніхто там нічого такого не викарбовує. Там може бути і будь-що, але не знаки цього. Не змія, там, не пацюк, не тигр. Але от для китайців це дуже таке розповсюджене. І намагаються купити і тримати вдома, як на щастя. І ще така річ є, це китайське традиційне мистецтво, воно цікаве тим, що через дірочку вони зсередини розписують. Тут зображена риба. Риба – це не просто так, це не просто їжа, а вона китайською звучить «ю». І це омонімічне слово із заможністю, багатством та безлічу чогось щасливого та доброго. Тому дуже часто його зображують, і саме на новорічному столі завжди має бути риба. Як, тобто, символ достатку. Як символ достатку. Тобто будь-який це може бути рік, але риба має бути завжди. Саме через це я його сюди. Ну, якщо ми вже почали говорити про страви, то які ще традиційні страви під час святкування Нового року в Китаї? Щодо страв. Ну, перш за все, їх має бути дуже багато і вони мають бути дуже різні. Є така традиція, що, наприклад, якщо це рік щура, то не має бути там м'яса. Дуже важко вже знайти, звідки це пішло, але таке є. Тобто сьогодні за святковими столами у справжніх китайців, які шанують традиції, м'яса не буде, багато буде риби. Але буде багато риби, так. Але трохи порушуючи цю традицію, є такі пельмені китайські, вони звуться дзяодзи. Але ж вони можуть бути без м'яса. Китайці їх роблять із овочами, з чим лише не роблять. І це теж така традиційна страва, дуже важлива для китайців. Взагалі, більш вона популярна на півночі, а на півдні Китаю трохи інші страви, але дуже нагадують ці дзяодзи. І ще є досить відомий навіть в нас соєвий творіг, тофу. Він звучить як багато щастя. Через це от дуже китайці вони зациклені на тому, що якщо щось звучить як ще щось, то воно чи погане, чи гарне. І от якщо їжа звучить от як ця ю, риба, чи тофу, творіг, то треба її класти на стол і їсти. Навіть є така цікавинка, груші, вони звучать лі, як покидати, від'їжджати. Тому на свята ніколи на столі немає груш. І саме на китайський Новий рік теж. Так, а якщо, що... якщо, мабуть, комусь подарував груші, то це ти натякаєш на те, що... Я навіть не знаю, як щодо подарунку звичайного, але от на свята краще не ризикувати. Ви сказали, що дуже багато молодих китайців наступного дня працюють. Тобто, самий Новий рік, наскільки я розумію, як і у нас, є вихідним днем, так? Так. Я трохи не це мала на увазі. Не працюють, а на другий день вони мають поїхати до батьків, до дружини. Але не мають часу, тому що працюють. Ні, просто дуже далеко живуть. Так. А щодо праці, є така річ. В Китаї люди працюють дуже багато. Як для нас, це взагалі щось неможливе. А дуже багато робочих на заводах, вони мають один вихідний на місяць, а менеджери один вихідний на тиждень, і це такий вау, яка дуже така добра позиція, так би мовити, по праці. А тож на китайський Новий рік вони відпочивають тиждень. Тиждень. Вихідний. Це взагалі закрите все. Якщо хтось ще імпортує з Китаю, вони знають, це все. Це таке... Завмирає. Так. Навіть Аліекспрес, він такий уходить в якийсь аут. А взагалі це свято весни, воно має відмічатися 16 днів. Там є такі дуже багато традицій, кожний день він щось означає. І 15-й день він день ліхтариків, наприклад. Там в перший день треба туди, в другий день треба туди, і так все розписано. Але якось вже після одного тижня вони вже потроху там починають працювати і вже йти там до праці, адже скучили, потрібно заробляти гроші. Так. Добре, крім Китаю, які ще країни святкують саме за таким календарем і чи дуже схожі традиції?
А щодо вихідних, от, наприклад, то, мабуть, ніде, окрім Китаю, немає таких довгих вихідних. А є такі країни, як Малайзія та Сінгапур, там дуже багато китайців працює. А, тобто персонально для китайського свого співробітника вони їх відпускають. Кого на день, кого на два, кого на тиждень, це залежить від компанії. Але так, щоб це було якесь свято державного рівня, такого немає, мабуть, ніде більше. А В'єтнам, Лаос, вони теж святкують. А у Японії більше популярний, звичайний наш, так би мовити, Новий рік. А ще що можна? Ну, оце такі основні. Ну і наскільки, вже ми заговорили за китайський гороскоп, рік – це зрозуміло. А як з місяцями? Чи шанують вони так званий гороскоп, до якого ми більш звикли? Я так не вивчала це питання навмисно, але як от я стискалася у спілкуванні з китайцями, вони взагалі не дуже розуміють, про що йдеться, про що мова йде. Тобто це якось він більш наш, європейський, мабуть, цей гороскоп. Тобто вони розглядають життя саме в рамках певного року, який... Так. Що означає білий металевий щур? За що він відповідає? Білий металевий щур, там дуже багато за що саме він відповідає. Я думаю, що дуже багато інформації в інтернеті можна знайти, і вже багато людей його подивилися. Я б хотіла розповісти в двох словах, як воно це з'явилося, чому він білий та металевий. Справа в тому, що китайці рахують не просто 12 роками, вони рахують цикл 60 років. І у цьому цих 60 років 5 разів по 12, останній почався у 84-му році, і десь там до 40 якогось, 8-го чи 4-го буде. І кожні 12 років повторюються ці істотки, тваринки, але вони кожного разу різні. Є 5 стихій – це метал, деревина, вода, ще щось, ну, і вони досить відомі такі. І є кольори. І оці кольори, і оці стихії, вони чередуються, а за 60 років все починається знову. І ще я зараз подивлюся, а дерев'яна криса, дерев'яний пацюк, він починає у цей цикл 60 цикл. Років. Тобто все починається з дерев'яного і поступово так. Металевий і таке інше. Так. А кривавий є? Ні. Пацюк? Ні? Добре, ну і, мабуть, наостанок ваше привітання до усіх глядачів 9 каналу з Східним Новим Роком, тим більше, що впевнений, є й ті, хто святкуватимуть. А, ще цікава річ, я побачив ще іерогліфи певні. А, так. Так? Що це таке? Так, це я спробую дуже коротко. Звідки взагалі з'явилося це свято, чому вони його святкують в давнину? Вірили, що є дуже такий великий якийсь хижак, якого всі боялися та ховалися від нього у горах, бо він виходив з води раз на рік, і він трощив все. Вони називали його Нєнь, це саме слово використовується для слова рік. І зараз воно виглядає отак, ну я так дуже швиденько писала, але колись, ще за бронзової доби, воно виглядало отак. Як ми знаємо, іерогліфи – це колись вони були малюнки, це зараз вони такі серйозні стали. І оцей звір, він навіть може навести когось на думки, що там ще збереглись якісь лохнецькі чудовиська, і вони виходили і лякали народ. Звісно, могли бути якісь там цунамі чи природні, які люди потім трансформували, ось таке. Але саме за цим повір'ям, оцей ця страшна тварина, вона лякалася звуків громких, а та червоного кольору. От саме вже майже 5 тисяч років оце китайці мають цей червоний саме колір. Саме тому червоний кольор так, відлякує. Так, і оці петарди та все інше, оце теж через. Ну і тоді наостанок ваше привітання. Ну я можу... І побажання, що слід робити так, ну... в рік пацюка. Саме в рік пацюка, я думаю, як за нашою культурою, треба робити те саме, як і завжди, бути добрими людьми та намагатися творити щось корисне та добре. Щодо побажання китайською мовою, я можу сказати, перше, це вітання китайською мовою, хунзі хвайле, і, по-друге, хунзі фацхай, це слова, які китайці найчастіше одне одному говорять. А коли зустрічаються, це побажання багатства. Тобто в нашій культурі багатство це може трохи не таке, не така може добра річ в якомусь там етичному сенсі. А для китайців це норма, це дуже, ну як ми здоров'я бажаємо, щиро. Отак щиро вони бажають багатства.
Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. А як китайською вам відповісти з прийдешнім Новим роком? Ви можете теж сказати чхундзі квайле. Чхундзі квайле? Так. Бачите, майже без акценту. Майже можна вам диплом дякую давати. Дякую за розмову. Нагадаю, спілкувалися із викладачкою кафедри порівняльної філології Дніпропетровського національного університету Анною Ніколенко про Новий рік за східним календарем. Пильнуйте себе і хай вам щастить!